Доброго ранку, 8 година. Ми розповідаємо про події п'ятниці, 18 січня. Студії ведуча Світлана Поробок. 2 мільйони гривень на реконструкцію адміністрація продовольчого ринку взяла в кредит. Ці кошти витратять на заміну старих яток. Про це повідомляє директор ринку Наталія Ямборко. За її словами, перша секція побудована та здана в експлуатацію. Зараз будують другу. Всього замінили 20 кіосків із 60 запланованих. Нові кіоски, вони сучасніші. Вони будуть всі під рулетами, підлога лита, простінки будуть, вищі стелі. Між кіосками буде накриття, де буде свіже повітря. І людям не придеться накривати цими тентами, клейонками чи зонтиками свій товар, щоб зберегтися від товару, від дощу. Інтерактивна літературна зустріч для дітей віком від 7 до 12 років відбудеться в суботу 19 січня в книгарні на вулиці Проскурівська, 2 у Хмельницькому, розповідає організаторка заходу Юлія Рахно. За її словами, несерйозні розмови про класичну українську літературу – це спроба разом із дітьми подивитися на шкільні твори під іншим кутом. Цього разу ми будемо говорити про класичну українську літературу, тому що дуже багато дітей шкільного віку її, м'яко кажучи, не люблять. На дитячій суботі ми говоритимемо саме про це, чому варто звернути увагу на українську літературу, що в нас є свої супергерої, свої шикарні казки, наприклад, про нечисту силу і про різні-різні інші речі, які вже викладаються у школі, з якими знайомиться школяр середнього віку. За словами Юлії Рахно, на зустрічі спілкуватиметься про декілька творів українських письменників. Ми будемо говорити про, знову ж таки, повторюся, збірку казок «Нечиста сила» Василя Королів Старого. Звичайно, про Лесю Українку і про її мавку, тому що це також досить такий великий гармонійний світ. А будемо говорити про поетичні казки, як, наприклад, Микита Кожум'яка. Та й, власне, ми будемо говорити, будемо потихеньку проходитися саме по підручникам школи, тому що я звернула на це увагу, я так прозондувала місцевість, подивилася, що вони вивчають і чи дійсно це може стати проблемою, причиною нерозуміння того, що вони вивчають. Початок зустрічі о 14-й годині. У Хмельницькому проведуть регіональний фестиваль «Сімейна юшка-фест», де можна буде скуштувати смачну юшку, приготовлену за стародавніми рецептами. Дійство відбудеться цієї суботи о 12-й годині на майданчику поруч зі стадіоном спортивно-культурного центру «Плоскирів». За словами одного з організаторів фестивалю Сергія Гуменюка, фест проведуть в обласному центрі вперше. Переорочили захід до свята Водохреща. Ми вирішили трішечки розширити горизонти і вдатися до народних гулянь, до народних традицій, до народних рецептів і приготувань їжі на вогнищі. Тому особливістю цього фестивалю є те, що усі події, усі гуляння будуть відбуватися навколо двох величезних казанів, у яких вже набрані дві команди, будуть варити юшку і змагатися за титул «Найсмачніше приготовлена юшка». Переможця обиратимуть ті, хто продегустував юшку, каже Сергій Гуменюк, та додає, рецепти приготування страви вже підібрали. Ми спілкувалися з людьми, так скажемо, дуже поважного віку, і вони, які проживають в межах Гречан, і вони дали свої пропозиції, що можна і за якими рецептами можна приготувати. І дійсно були обрані стародавні рецепти, за якими будуть готуватися страви. Окрім дегустації юшки, можна буде послухати виступи артистів, фольклорних колективів з області і інших регіонів України та взяти участь у сімейних конкурсах-розвагах. Чемпіонат області з міні-футболу розпочнеться завтра, 19 січня. Про це повідомив заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузніцов. За його словами, участь візьмуть 8 команд з міст та районів області. У цих змаганнях прийматимуть участь команди збірних міст та районів Хмельницької області. Попередні заявки на сьогоднішній день здали вже 8 команд, але ми очікуємо, що не менше 8 команд будуть приймати участь. Система проведення змагань буде в 2 кола, вони будуть розподілені на 2 групи, і кращі потім зустрінуться у фінальній частині змагань.
На вас чекає зараз ранкове шоу, а ми з вами зустрінемося о 8:30.